Всім добрий день. Знову я, Сергій Ленекін. Сьогодні буду розказувати про metadata-driven моделінг в Tabular, в SSIS Tabular за допомогою Tabular Object Model та TMSL скрипта. Хто ще не бачив моєї презентації, я працюю Data Warehouse BI консультантом в IT Imagination в Варшаві. Маю Data Platform VP Award, сертифікований спеціаліст Microsoft BI та клауду. Керую SQL Server Lead User Group, спікую на SQL конференціях і організовую SQL Saturday Львів. І в цьому році вона буде 19 серпня, вже через місяць. І хто ще не встиг зареєструватися, то перейдіть по цій ссылці, і там можна зареєструватися. Поки ще є місця. На цьому тижні я вже опублікую розклад, більшу частину розкладу, тому можна буде побачити теми. І це мої контакти. Якщо будуть питання після презентації, можна питати мене. Можна я тебе переб'ю? Ти, якщо що, скинь мені, будь ласка, інформацію про SQL Saturday, я продублюю її в Big Data Community в нашому внутрішньому Фейсбуці, добре? Так, добре, окей. Дякую. Так, сьогодні, так, у мене слайдів набагато більше демо. І сьогодні трохи поговорю про що таке TMSL, Tabular Model Scripting Language та Tabular Object Model. І як ми можемо, як це виглядає, як можна це використовувати, сценарії використання, ну і саме демо. Що ми поговоримо про скрипт, що нового з'явилося в новому SSIS 2016 та 2017. Це новий скриптінг та програмабіліті можливості, які ми можемо використовувати. До того, як до 2016-го, версії 2016, навіть Tabular модель була базована на XMLA, так само як Multidimensional. Тобто всі операції, якщо треба було за допомогою програмного коду щось змінити або написати який скрипт автоматизації, процесінгу, створення партиції або якихось змін в кубі або в табулах моделі, треба було писати XML подібною мовою XMLA. І там не дуже було, ну, дуже складно було зрозуміти саму структуру об'єктної моделі, як вона виглядає, як звертатися до об'єктів, як структурно вони в кубі працюють. Але з 2016 сіквелом, з новою Compatibility Level 12 1200, а в 2017 1400 з'явилась нова об'єктна модель, побудована на базі JSON, який більш читабельний і зрозуміліший для розробника. І модель, сама ієрархія моделі стала більш зрозумілішою і простіше з нею працювати. Ну, по версіях, якщо подивитися, то для Multidimensional ми так само можемо використовувати XML-подібний, тобто XMLA. А для Tabular, починаючи з версії Compatibility Level 1200, то з версії SQL 2016, ми можемо використовувати TMSL, Tabular Model Script Language. І з його допомогою можна змінювати модель, програмувати і зробити простіше свою роботу як розробника, як адміністратора або писати свої кастомні аплікейшени. Ну і так, Tabular 2016, то об'єктна модель Compatibility Level 1400. Якщо ми подивимося на саму структуру моделі, то вона зараз дуже зрозуміла. Ми маємо саму базу даних, яка нам вказує, яка Compatibility Level. Потім ми маємо рівень моделі, тобто яка вже тримає всі об'єкти нашої моделі, як таблички, релейшншипи, межури.
і все інше. І модель має датасорси, має таблички, таблички мають колонки, колонки мають якісь свої properties, і якісь формули, таблички так партішени, які мають свій запит, які формують дані в партишені, має межери. Ну і така архітектура, така структура дуже зрозуміла розробнику, тобто нам треба звернутися до бази, потім маємо модель, в моделі можемо додавати таблички, додавати колонки, змінювати щось. І як нам звернутися до якоїсь колонки або таблички, дуже зрозуміло в коді. Що нам дає ці нові можливості, як ми їх можемо використовувати? Ми їх можемо використовувати, починаючи, як я казав, з Compatibility Level 1200, SQL Server 2016. Метадата базована на... Тобто модель описується, метадані моделі описуються такими самими об'єктами, як в моделі. Тобто якщо ми відкриємо модель Visual Studio, ми побачимо такі самі об'єкти, як модель, табличка, колонка, relationship, партиція. Тобто зрозуміло, як замапити об'єктну модель на саму модель. Вона базована на JSON, тобто дуже зрозуміло, як з нею працювати і читабельна. Ми можемо також використовувати любу клієнтську тулу, як я розумію, XML, тобто можемо з XML звертатися до цієї моделі JSON, продовжувати. Так як ми маємо дуже зрозумілу модель і в TMSL вона дуже зручно змінюється, це нам дає можливість дуже швидко змінювати метадані без того, щоб перебілдити модель або спроцесити. Що найважливо, це тім, який розробляє Power BI, API, вони працюють разом з SQL Server Analysis Tabular командою, і тому у них є паритет все, що працює в Power BI API або в Tabular Object Model, можна використовувати в двох тулах, тобто в Tabular моделі і в Power BI. І коли ми працюємо з Tabular Object Model, все, що нам потрібно, це робити серіалізацію, десеріалізацію метаданих. Тобто десеріалізувати, змінити щось, серіалізувати і засейвати. І всі наші зміни будуть зааплаються на Tabular модельці. Знову ж таки, як ми можемо звертатися і працювати з об'єктною моделлю, тобто з TMSL, використовуючи Tabular Object Model. Ми просто робимо connection до нашого серверу, або створюємо новий сервер з connection стрінгом. Ми можемо звернутися до бази. Далі йде моделька, як ми справа бачимо. Тобто дуже зрозуміло, як звернутися до якогось об'єкту в цій модельці. Що робимо connection до бази, звертаємось, беремо модельку по назві або створюємо нову модельку, потім є табличка, і в табличці вже можемо працювати з колонками, межерами або зробити рефреш, тобто спроцесити наші дані, нашу табличку, нашу модельку, і зробити сейв. Тобто в коді це виглядає дуже зрозуміло, як працювати з цим. Як ми можемо це використовувати і для чого? Це нам дозволяє створювати embedded BI application. Тобто ми маємо якийсь свій бізнес application, в який ми хочемо вбудувати можливість, наприклад, напряму додавати нові межери або додавати нові dimensions з цієї application до analyze-service модельки. І ми можемо цю функціональність, тобто написати щось подібний фреймворк, який дозволить нам з цієї аплікації робити зміни в Tabular моделі, і бізнес-користувачі зможуть швидко додавати те, що їм потрібно. Як приклад може бути,
є Exapta, тобто Microsoft Exapta, який є великий solution, в якому є свій фреймворк до аналізу весь куба, multidimensional, який там дефолтний куб створить, і можна там стягнути дані з Xapta і робити якийсь аналіз. І там є такий фреймворк, який дозволяє додавати dimensions та межери автоматично за допомогою простого інтерфейсу додавати ці XML, MDX межери або новий dimension до куба. Так само можна зробити і з табулером. Це також можна використовувати для автоматизації девелопменту. Тобто ми можемо мати якусь конфігураційну табличку в базі реляційній з інформацією в межурах, додавати їх туди, а якийсь процес буде автоматично брати цю метаінформацію і змінювати нашу модельку і робити деплой. Або створювати автоматично на основі нашого сховища даних. Бо коли ми робимо сховище, у нас вже там все є. Є dimension, є факти, у нас є зв'язки між табличками. Ми можемо просто прочитати всю цю інформацію і на основі неї зробити такий базовий шаблон, базову модельку, яку можна потім автоматично розвивати вже Visual Studio розробником. Але Сергій, не можна треба. питання? Так. От чи правильно я розумію? Тобто це допоможе мені також автоматизувати розробку, наприклад, з Power BI? Так чи ні? Тобто, чи можу я, от щоб винести модель з Power BI, створити її, наприклад, в аналіз сервісі, ну, наприклад, в Ажурі, так? А потім, щоб всі розробники просто працювали з цією моделлю, змінювали її за допомогою цієї мови, і тоді я можу застосувати як студію, так і якийсь контроль версій, і типу всі хеппі. Чи це можливо? Ну, з Power BI там не все можливо буде створити. Там трохи, ну там, наприклад, створити автоматично там модельку і таблички в ній, додати таблички, релешени туди, це все можна буде. А от з датасорсами трохи проблема, бо там вони трохи імплементовані по-іншому. Але зробити автоматично, ну, для тебе не обов'язково писати код, який на основі метаданих зробить Power BI-ку, а потім задеплоїти це на табулар. Сервер, так, ну, Ні, я думав, не можливо, бачу сенсу. знаєш, застосувати аналіз сервіс, який є в Ажурі, як сервіс, Ну а так. просто сам Power BI нехай, ну, дивиться на цей аналіз сервіс. Тобто там на Ажурі вже будуть сорси застосовані. Ні, можна, як Azure Analyzer Service, то такий самий сервер, як Сам. конференц. Так. Тому там те, що я розказую, як можна буде створювати автоматичну модельку і автоматизувати, звертатися об'єктною моделлю, то так само можна робити і до Azure Analyzer Service. Там тільки connection string різний і все. Дякую. От. І в найближчому майбутньому, я думаю, на протязі місяця повинен з'явитися веб-дизайнер для Azure Analyzer Service. І, тобто може буде в браузері створювати нові модельки і також імпортувати Power BI модельки до Azure Analyzer Service. Так, якщо продовжуємо Simplify Deployment to Production, тобто якщо ви працюєте зі своїм проєктом Tabular, ви там щось вже зробили, ви з ним працюєте, у вас там нема, наприклад, великої кількості даних, тому що це не продакшн з терабайтами даних або сотні, десятки гігабайт даних, а вам для розробки там достатньо якихось топ-100, топ-1000 для ваших факт-табличок. Тому ви працюєте з таким маленьким датасетом, і у вас всі квері починаються як select, top, чогось там. Але потім, коли у вас все готове, ви хочете зробити автоматичний деплой до продакшена,
І, звичайно, що якщо забути поміняти всі ці топ-1000 або 100, то на продакшені буде мало даних і всі здивуються. А міняти все це ручками в кожній таблиці не хочеться. Тому можна це автоматизувати і змінювати автоматично модельку, TMSL, код і зробити деплої на продакшн. Ми це в демо побачимо. І також, коли ми знаємо TMSL і Object Model, ми можемо створити свої аплікейшени. Наприклад, вже те, що зараз є, використовується людьми, це Tableau Editor, який дозволяє підключитися до модельки або відкрити проект модельки і щось там швидко поміняти з інтерфейсу. Або DAX Studio, вона так само відправляє квері, показує якусь системну інформацію за допомогою звертання до об'єктної моделі. Або додаток до студії Business Normalizer, який дозволяє нам робити Schema Compare, тобто код Compare, Compare до модельок і деплоїти їх дуже зручно. Це він теж дуже інтенсивно використовує об'єктну модель. Якщо потрібна якась своя аплікейшн, які буде напряму звертатися і щось змінювати, це нам дуже допоможе. І час демо. Почну я так. Скільки у нас народу? О, 8. Може поставити плюси ті, хто вже працював з табулором, знає, як він виглядає. Ну, давай, так, хто ще? А, тільки Валерій, окей. Ну, тоді я покажу, як то виглядає. Опс. Чи я не знаю, чому. У мене зараз відкриті тут вікна студія, але коли я включаю Skype for Business, він по мене переключає на якусь іншу. Шейм, якби тут змінити. Я не бачу своїх вікон, яких я повідкривав. Бачу. О. Так. Так виглядає, коли у нас є проєкт Tabular, у нас є моделька. Так? І якщо ми відкриємо модельку в інтерфейсі, ми можемо побачити наші таблички, які ми підконектили. У нас є Data Source, у нас є таблички, в табличках колонки, є партишени. Є межури, є зв'язки між табличками. Тобто така сама структура, як ми бачили в JSON TMSL скрипті, і ми можемо просто звертатися до чого нам потрібно. І коли ми це все додали, створили нашу модельку з релейшенами, ми можемо деплоїти її на сервер, процесити її, і користувачі коннектитися до нашої модельки з Excel, Power BI або іншим тулом. Так. Оп. У нас є моделька з зв'язками, все можемо використовувати. Є в кожній табличці є partition. Або один, або для факту табличок декілька, в якому ми використовуємо якісь квері кастомні або підключені до таблички. І це все виглядає так в інтерфейсі, але насправді сам файлик моделі BIM це JSON. Якщо ми подивимося його код, то ми побачимо, що у нас є база, є моделька, є Data Source з Connection Стрингом, є таблички, кожна табличка має якісь колонки,
то структура така сама, як ми бачили в нашому інтерфейсі. Якщо ми подивимось на partition, partition тримає наш query, який ми можемо, який заповнює нашу табличку. Якщо у нас буде calculated якась колонка, то тут буде ще формула, яка робить калькуляй. Там DAX формула, яка калькулює значення для цієї колонки. Ну і так у нас вся структура є. На кінці у нас є relationship, які вказують, яка табличка з якою зв'язана. Ну так. І для кожної таблички, якщо в табличці ще є measure, то для кожної таблички є об'єкт measure. Знайти якийсь. От. Є об'єкт measure і тут якась формула DAX. Якщо так виглядає моделька ITMSL, для моєго демо, для одного з демо мені буде потрібна пуста моделька, тому я зараз очищу її. Залишу лише об'єкт моделі. Так, нічого в мене не буде, ні коннекшенів, табличок. Тобто, якщо я відкрию цей проєкт, то буде пусто. Нічого в мене нема вже, ні табличок, ні дата-сорсів, нічого. Я це буду генерувати з C-Sharp. Цей проєкт закрию. І перше демо — це читання даних з моєї гуртовні даних і метадані з моєї гуртовні і формування такої модельки деплой на сервер автоматично, одразу на сервер. На моєму SQL сервері я маю AdventureWorks Data Warehouse, тут у мене є мої dimensions та факти, тут створені у мене є primary та foreign key, щоб я зміг автоматично зрозуміти, яка табличка з якою пов'язана, і створити relationship. Тобто це все в мене вже є, коли я готував мою гуртовню даних, тому я не хочу створювати з нуля проєкт, створювати нове підключення, додавати всі таблички, щось там змінювати, колонки і relationship. Тому я хочу це створити автоматично з мого коду. В коді ми обов'язково повинні додати референси на Microsoft Analyze Service бібліотеку та Microsoft Analyze Service Tabula. От я їх називав по-іншому для того, щоб як, в коді з алясами зрозуміли, до чого саме я звертаюся. У мене є connection string до мого Analyze Service серверу. Тобто у мене є локальний інстанс SQL Server 16. Є connection string до моєї сховища даних. І що я потім роблю? Я створю нове підключення до сервера в об'єктній моделі Tabular. Беру підключення connection string до мого analyze service, щоб я міг підключитися і зробити деплой тут і моєї модельки підготувати. Я створюю нову базу, об'єкт бази з назвою New Adventure Works Database, тобто це база Tabular. Вказую, що compatibility level 1200, і я хочу створити Tabular, не multidimensional. Потім я створюю нову модельку, називаю її просто модель. В об'єкті модель я створюю мій провайдер Data Source, додаю інформацію о коннекшенах і properties коннекшена. В анотейшнах я додаю, що це коннекшен SQL Server, бо іноді, коли ми, якщо того не додати, бо Visual Studio має такий баг, вона неправильно зрозуміє, що це OLDB connection, і вона його перетворює в ODBC connection. А такий є annotation, дає йому знати, що це SQL Server, тобто OLDB connection до SQL Server треба використовувати.
додаю до модельки мій Data Source, і потім я хочу додати вже мої таблички та релейшншипи. Тому я маю клас GetTables, і клас GetRelationship. Клас GetTables виглядає так, що ми читаємо просто інформацію о системних об'єктах, просто які таблички ми маємо, які колонки в табличках маємо, і додаємо кожну табличку просто в циклі в наш об'єкт табличок і кажемо, що нам потрібен такий запит, що партиція у нас буде одна і select зірочка просто робимо. Додаємо колонки, в колонках робимо маппінг SQL дата тайпів на Tabular дата тайпи. В релейшенах так само ми просто читаємо інформацію о релейшншипах, тобто foreign key, які зв'язки ми маємо, і формуємо такий самий всі зв'язки. Об'єкт, в об'єкті relationship ми формуємо кожен зв'язок, який потрібен для нашої таблички. Все це ми повертаємо до нашої модельки і додаємо просто модель в табличку. Тобто додали таблички, додали в об'єкт relationship всі relationship. Після цього в нашу базу даних додали всі ці об'єкти таблиць, релейшншіпи, робимо апдейт нашої модельки. Це все. І виводимо тут список всього, що ми там зробили, які таблички ми додали. Це як з коду. Якщо зараз можу показати, тут у мене немає жодної бази даних на сервері. Тому запускаю мій код. Він читає інформацію SQL сервера о табличках, зв'язках, колонках, створюю все, підконекчується до Analyze Service інстанса, створюю там базу, модель, додає всі об'єкти, які я попросив додати, і сейвує. Він створив, я можу натиснути. No. Закрив, і тепер я можу піти в мій Tabular Instance, і тут я маю мою модельку, маю мій connection, маю таблички, в табличках є колонки, зв'язки, все, що потрібно, але зараз моя моделька не спроцесена, тобто не робив процесінгу, тому даних ще нема. Але можна побачити, що є колонки в табличках. Все у мене є. Це я задеплою модельку напряму до SQL сервера, до Analyze Service. Але це якби один раз можна зробити, але ми хочемо зробити проєкт, за допомогою яким ми будемо розвивати щось додавати. Тому наступна демо це. Я просто хочу змінити мою модельку пусту, ту, яку я зробив. То в мене є мій проєкт AdventureWorks. І в проєкті я мав такий модель BIM. Так? Якщо подивитися, це той самий пуста моделька, яку я зробив. Нема нічого. І в коді залишилось так само, як в попередньому, лише я не підконекчуюсь до моєго Analyze Service, а беру мій BIM файлік. Тут просто путь до мого BIM файліку. І я просто створюю так само. Тобто створюю об'єкт бази, створюю підключення, створюю мої relationship та таблички. І додаю межу, і все, що мені тепер потрібно зробити, це той JSON, який у мене вийшов,
зробити серіалізацію і зробити його сейв до мого BIM файлу. Бо це просто текстовий файл JSON. Тому я просто роблю серіалізацію моїх об'єктів і сейвую до текстового файліку. Все інше залишилось так само. Якщо я зараз запущу, він просто зробить ту модельку, яку я зробив для і деплоїв на мій сервер, але зараз я не деплою його на сервер, а просто засейвав в мій проект студія. І тепер, якщо я відкрию мій проект, він був пустий. Але зараз в ньому повинні з'явитися таблички, зв'язки і мейджор. Є один. Це все я прочитав інформацію з метаданих моєго сховища даних, тому я нічого ручками не додавав. У мене є вже такий готовий шаблон, структура, яку я можу передати девелоперу, і я був сам продовжити розробляти, додавати мейджори, якісь calculated колони. От і зараз бачимо, що я маю таку саму структуру, як була, яку я видалив. Тобто всі мої таблички. В мене є relationship. Між табличками. О, давай. Є один, повинен бути ще один мейджор. Отак. Тобто є так само. Такі самі зв'язки. Це як було, нічого як не видаляв. Це залишилось. У мене є dimension, є моя факт Internet Sales з тим мейджором, що я додав. Якщо я подивлюся мою партицію, то, так як я девелоплю, мені потрібен повний датасет. У мене є топ 100. Я беру лише 100 рекордів для того, щоб побачити якісь дані, написати якісь межі. У мене все готово, я можу далі продовжувати доробляти свою модельку. Якщо у мене була б інформація в межах, які я хочу створити модельку, я б міг їх теж сюди додати. Ну і коли я дороблю свою модельку, я хочу задеплоїти її на продакшн. Але на продакшені мені не потрібно 100 рекордів, я хочу повний датасет і спроцесити його. Але міняти кожній табличці цей select top мені не хочеться ручками, тому я роблю це автоматично. Хочу зробити це автоматично. Тому наступне демо це deploy to production. І deploy to production дуже простий код, тому що тут я просто читаю мій BIM файлік, читаю його код, підконечуюсь до мого Tabular інстансу, щоб зробити деплой. І що мені потрібно лише відкрити в кожній табличці об'єкт Partition і замінити query, зробити replace select top на просто select, тому що я хочу всі дані отримати в моїй табличці. Тому я запускаю його. Він прочитає мій BIM файлік, зробить десеріалізацію даних моєї JSON-об'єктної моделі. Потім я можу вже використовувати об'єктну модель, звертатися до кожного об'єкту. Я шукаю, роблю цикл по табличках, по всіх партиціях в табличці і замінюю query top 100 на просто select. Так як я на кінці роблю процесінг, тобто я вказую, що я хочу зарефрешити мою модельку в full режим і роблю апдейт, то зараз вона робить ще процесінг моєї модельки одразу. І поки вона робить процесінг, щоб не гаяти час, перейду до наступного, що я хотів показати.
Наступне, що я хотів показати, це те, що якщо у нас є моделька, є проєкт, так, і в проєкті ми маємо якусь табличку або колонку, і, тобто якийсь об'єкт, який ми хочемо змінити. І я хочу показати, що це можна просто замінити без того, щоб поламати модельку або щось, використовуючи Object Model, ми можемо замінити якийсь об'єкт, або видалити, або додати, і це нічого не змінить в нашій модельці. Тобто ми можемо швидко зробити зміни в нашій моделі, без того, щоб поламати щось. І це буде виконано швидко. Так, тим часом закінчилася моделька. Тут я маю мою модель 2. Вона автоматично додає числа, щоб унікальна назва була. Все в мене тут є, але тепер, якщо я відкрию мою модельку, вона вже буде з даними, бо я зробив процесінг. У мене вже є. Все це було точно. Все є. І можемо робити автоматизувати деплой наших проєктів на продакшн або на тест, або на dev environment, як нам потрібно. Але повертаємося до наших змін. Я відкрию новий проєкт, який в мене є. Що я хочу зробити? У мене є табличка дати. І, як завжди, ми, звичайно, маємо DIMDATE в нашому сховищі, і ми додаємо її до моделі, звичайно. Але я не хочу бути, не хочу мати DIMDATE в моєму сховищі даних, тому що я можу його згенерувати за допомогою DAX-а автоматично. Тому я хочу замінити в своїй моделі табличку дати, щоб вона у мене генерувалася за допомогою DAX-у, а не брала з готових даних. То якщо я відкрию модельку, можемо побачити, що в мене є date, є якісь колонки, межури, і якщо я подивлюсь на relationship, я маю три relationship dimension дати з моєю факт-табличкою. Тобто я хочу замінити цю табличку, щоб вона генерувалася в DAX-і, а не бралася з студії, з бази Хтоні, і не хочу зламати relationship або якісь calculation, які залежать від цієї таблички. Тому я буду робити, заміню цю табличку з такою ж самою назвою. У мене будуть колонки такою назвою. Я лише додам ще декілька колонок, які хотів би додати. Тому, якщо я її заміню, так як всі назви залишаться такі самі, це мені не зламає мою модельку. Якщо я побачу код, і date, я побачу, у мене зараз використовується query для формування даних в партиції, і я просто роблю select даних з моєї дата сорсу AdventureBox. Тут я хочу замінити, щоб у мене був DAX. Як я це зроблю? У мене є підготований, то в мене є JSON файлик, в якому в мене є definition цієї таблички, колонки, всі колонки, які я потребую. І в мене є partition, який вже формується не з data source, а це calculated. І calculated — це просто DAX функція календар і start and date. Тобто я роблю калькуляцію діапазону дат для моєго dimension і
додаю якісь ще тут є межори у мене, ієрархії, які потрібні, і мої calculation поля, вони називаються так само, як зараз виснучі таблички, лише в мене використовується DAG-функція, щоб сформувати. Я хочу просто прочитати цей сніпет, додати моєї модельки і засейвати її. Тому, наприклад, я закрию зараз цей проєкт, піду до Replace. І що в мене тут? Я просто читаю мій BIM-файлик, я читаю інформацію з мого сніпета, роблю десеріалізацію моєї модельки, видаляю в табличку дати, яку зараз базована на готовні даних. Роблю десеріалізацію мого сніпету і додаю його як табличку. Просто мою модельку в об'єкт таблички, додаю ще одну табличку, яка базована на тому сніпеті. І записую результат, роблю серіалізацію, записую результат до мого BIM-файліку. Запущу. Кінчилось. Зараз я відкрию мою модельку знову. У мене повинна з'явитися така сама табличка, тобто ми побачимо ту саму табличку, але вже source буде не select з якоїсь таблички, а буде DAX-функція календар. Воно мені каже, що в моєму workspace вже є така колонка, тому я просто з мого workspace повидаляю старі закешовані дані. Перевідкрию. Якщо ви не працювали з таблером ще, бо не обов'язково, то важлива інформація, що не обов'язково мати готовий якийсь інстанс таблер сервера для того, щоб розробляти, для того, щоб побачити. Так як всі наші дані в пам'яті, то нам потрібен якийсь analyze-service інстанс, який ми можемо використовувати. Але Visual Studio йде зі своїм інстансом, workspace локальним, який ми можемо використовувати для того, щоб розробляти і не інсталювати SQL Server analyze-service табло. І от зараз ми бачимо, що в мене залишилась табличка date, але зараз маємо знак, що вона calculated. Я вже маю тут дані, не треба мені нічого процесити, бо я маю DAX, який вже мені сформував дані. Я маю такі самі dimensions, бо назва табличок і полів не помінялася. І я маю мої relationships. Вони теж не зламалися, бо назви табличок залишилися, і ми не чіпали об'єкт в relationship, а вони такі самі залишилися. І так, в цьому зручність, що ми можемо змінити якийсь один об'єкт, якщо ми не поміняли якихось назв, то інший об'єкт від цього не пострадає. Нам не треба змінювати якусь купу об'єктів або всю ієрархію об'єктів для того, щоб зробити одну маленьку зміну в якомусь об'єкті знизу. Все у нас залишилось, дані у нас є, все працює. Так само ми можемо зробити зміни напряму в задеплоєній модельці, не обов'язково в проєкті. Наступне демо – це, наприклад, ми хочемо зробити велику якусь зміну. Наприклад, ми робимо декілька проєктів однакових. Схожих, і нам потрібен такий самий набір мейджорів, які ми робили в попередньому. І ми знаємо, що в майбутньому у нас теж буде якийсь проєкт, в якому нам буде потрібні ці мейджори. Наприклад, DAX Patterns
сайт, тобто на sqlbi.com, Марко Руссо та Альберто Феррарі, у них є окремий підсайт, в якому вони свій досвід, розробки в Tabular і в DAX, вони винесли в такі темплейти, наприклад, там якісь, як реалізувати аналіз, basket аналіз, або зробити там run total, тобто якісь такі межери, які дуже часто використовуються в проєктах. І ми можемо просто зробити, як засейвати всі ці патерни у себе, зробити такий темплейт з таких патернів, файлік, таку купу межерів з тим, що треба робити якісь калькулейшени свої, або як цей приклад з того сайту DAX Pattern. І лише що нам треба, це ми можемо додавати цей сніпет до різних проєктів, а лише міняти назви колонок або табличок, якщо це потрібно. Тому ми можемо замінити це все якимось плейсхолдерами, як тут це назва колонки в таких мапках. Тобто це плейсхолдер для мене. А потім написати в свій аплікейшн, який просто буде читати цю інформацію. Ми замапимо в аплікейшені, на який плейсхолдер потрібно замінити назвою колонки якої або таблички, і просто прочитати наш BIM файлік, внести зміни і засейвати його. Для цього в мене є YAML import. Проста аплікація, яку я взяв від Kai Oncroft. Це програм-менеджер Analyze Service, один з програм-менеджерів Analyze Service. І він просто зробив такий sample application, а я його використовував. Як він виглядає, це проста формочка, в якій я можу вибрати мій проєкт BIM, BIM файлик. Cell, модель файлик, потім відкрити мій темплейт, і тепер додати, до якої таблички я хочу додати цей батч. Це велику кількість межерів. Я хочу додати до моєї Internet Sales, я бачу мої плейсхолдери. Тепер треба замапити, що хочу. Sales Amount колонку мої, Internet Sales, Sales Amount. Додати табличку, до якої я додаю. Повинна бути назва таблички. Назву для Date Intelligence функції я повинен вказати табличку дати, календар, календар year і ще ключ. Ключ date. І просто зробити save. І тепер, якщо я відкрию мій проєкт, я повинен побачити всі ці межери, які я маю в моєму сніпіті. Я їх додав до моєї Internet Sales таблички. І так. Поки відкривається, я можу показати, що в цьому коді нічого страшного. Знову ж таки, ми просто відкриваємо наш BIM файлик, робимо десеріалізацію, відкриваємо сніпет, робимо те саме. Єдине, що нам потрібно, це знайти в цьому сніпеті наш placeholder і замінити на його на
value, які ми в маппінгу вказали, в табличці маппінгу. Просто замінити і пізніше просто знову зробити серіалізацію нашого об'єкту і записати до мого файліку BIM. Це все, що мені потрібно. Тобто мені не треба там, коли я роблю десеріалізацію, я вже працюю з об'єктною моделлю, не треба шукати просто по текстовому файліку, що мені замінити треба. Я просто знаходжу об'єкт і заміняю його або додаю новий. І ось відкрилась. І якщо я піду в інтернет-сейлс, я тут бачу вже цілу купу моїх межерів, які в мене автоматично додалися. Якщо мені потрібна ця купа межерів в кожному проєкті, я просто можу автоматично це робити з мого коду. І останнє демо, це, як я казав, команда розробки працює разом з Power BI командою, тому як моделька така сама, об'єктна модель та сама, TMSL такий самий. Якщо хто ще не знав, бо Power BI використовує той самий engine, що Tabular, найновішої версії, тобто зараз у нас 2017 версія, тому ну, і compatibility level 1400, тому у нас і Power BI має таку саму об'єктну модельку, такий самий compatibility level 1400. Якщо ми відкриємо зараз мій sample Power BI workbook, коли ми запускаємо Power BI, він запускає локальний інстанс Analyze Service, і ми можемо до нього під'єднатися за допомогою Management Studio або Visual Studio. Лише що нам потрібно знати, це на якому порт, network порт він відкрився, цей інстанс. Так як він динамічно то робить, він завжди змінює. Ми можемо, звичайно, через CMD подивитися ID процесу, потім подивитися, які порти цей процес відкрив, і подивитися номер порта. Але гораздо простіше це зробити за допомогою DAX Studio. Це безкоштовна тула, яка допомагає розробляти, дебажити, форматувати код, діагностувати якісь перформанс проблеми. І коли ми відкриваємо, якщо у нас запущений якийсь Power BI Workbook, ми побачимо його тут. Можемо підконектувати до Tabular, але якщо запущений Power BI або Visual Studio, яка використовує свій workspace локальний, ми побачимо тут і можемо підконектитись. І коли ми підконектимося, то тут внизу ми побачимо наш інстанс. Це localhost 64.9.3.1. Це network port. Тут ми бачимо наші таблички, можемо писати DEX код, все, що хочемо. Так само, як з Server Analyzer Service Tabular. І в мене є такий простий код, в якому мені треба лише змінити номер порта. Що я хочу зробити, це до моєї таблички OLAP Query Log я хочу додати новий межур Total Duration. Так як я, така сама моделька використовується, у мене є тут variable Total Duration з назвою і DAX Expression, який я хочу створити. Що я роблю? Так само. Просто підконекчуюсь до мого сервера, до Power BI локального інстансу, перевіряю, чи то не SharePoint інтеграція з Power Pivot. Читаю базу даних, читаю модельку, читаю табличку, тобто мій OLAP Query Log. І якщо у мене такого межура нема, який я хочу створити, то я додаю новий об'єкт межур. І в колекцію межерів в моїй табличці. І додаю expression, який я хочу. Сейвую модельку.
І це все. Коли я засейвую модельку, то я засейвую лише саму модельку. Тобто зараз я запущу, він зробить, додасть мені підконектися до там Power BI інстансу, додасть. Якщо я перейду зараз до моєї таблички Lab, я бачу мій Total Duration. Але зараз він мені нічого не покаже, бо це я засейвав самої модельки, а базу я не можу засейвати. Тому мені треба зробити сейв ворбука Power BI і заново його відкрити. Коли я його відкрию, то в мене буде цей межор, який я можу вже використовувати. Проблема створити з нуля повністю модель Power BI та додати connection, таблички, relationship, це те, що коли ми додаємо через інтерфейс Power BI Connection, він формує like, mashup engine Power BI, тобто Power Query, який він формує такий якийсь кодований, тобто він формує connection string, всі параметри, але потім їх кодує якимось шифром, і коли ми просто підконектимось, наприклад, до цієї модельки, і побачимо, як воно виглядає в коді, то там буде такий просто хеш якийсь. І тому, а немає ніякої інформації, як можна його сформувати програмно, тому додати його неможливо. І у нас вже є total duration, тобто я можу його додати. Він вже показує мені якусь calculation. Якщо нам треба додати якусь купу межурів до Power BI, то можна використовувати програмно і додати все. Або додати якусь табличку до існуючого коннекшена. Але з нуля, на жаль, не можна буде створити такого. А так студія Сергій, вона ж теж не дозволяє, да, вносити зміни безпосередньо, тільки щось там протестувати. Так, DevStudio це вона просто, щоб писати, а вносити, додавати не можна. Якщо хочете додавати щось, вносити зміни, то до цього Tabular Editor. Ага, дякую. Тобто той, от, маємо Tabular Editor. І в ньому вже можна. Тут вже я можу там додати relationship, можна додати свою табличку, calculation table або щось таке. Тут я вже можу робити зміни в Tabular Editor. А студія вона лише щоб писати код DAX зручніше, бо в Visual Studio ми не маємо редактора, там маємо IntelliSense. Але там можемо форматування нормально вибрати, і немає таких бонусів, як Query Plan Server Timing, щоб побачити, де перформанс у нас. Більше використовуємо Formula Engine або Storage Engine, побачити Query Plan, чому саме, як перетворився наш query, в який Query Plan, і подумати, може якось переписати в інший спосіб, щоб більш ефективніше було, наприклад, не було енкодингу або сканування всієї таблички, такого іншого. Так, ну і то було останнє демо. Як я казав, в найближчому майбутньому вже з'явиться веб-дизайнер.
для журнала Сервайса, і там можна буде робити імпорт Power BI моделек до Analyze Service. Так, якщо корисні лінки, то інформація про PMSL, інформація про об'єктну модель. Більшість моїх демок, вони базовані на тому коді, який є на цьому сайті. Тому можна починати щось робити. Зараз я скопіюю це. Ох. Так. І у мене все. Якщо є ще якісь питання, не забуваємо реєструватися на SQL Saturday Львів. Вже зроблено. Дякую. І поширювати інформацію.